Біля відділення «Укрпошти» знову черги. Люди, котрі подавали документи на отримання грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй по програмі «Міжнародна організація з міграції», намагаються вистояти чергу в єдину працюючу касу. Дехто приходить кожного дня, але навіть не може потрапити в будівлю. Чи перший раз ви приходите сюди, чи вже декілька днів? Так, вже декілька днів. Десь три дня, так, третій день. Вам прийшло СМС про те, що надійшла допомога? Так, у понеділок увечері про те, що надійшла допомога, да, СОУН. Так, ви ніяк не можете отримати ці кошти? Так, да, ніяк. Дуже довго і дуже все неорганізоване. І ніколи, ну, такого я, звісно, не очікувала. Чи пояснюють вам якось, чому так довго? Ні, ніхто нічого не пояснює. А у кого питати? Питати ж не вмав. Люди нарікають на те, що ніхто не може надати ніякої інформації. Чому працює тільки одна каса? Чому не можуть додати працівників, аби черга рухалась швидше? Пані Ірина – переселенка з Києва. Лише третьої доби вона змогла потрапити в будівлю ближче до каси. Розповідає їй про те, що люди йдуть на поступки тим, хто приходить з малими дітьми. У третю добу. Сьогодні я зайняла чергу в 6 ранку, щоб от зараз в 12-та я тільки до своєї черги доходжу за третю добу. Ви прийшли сюди після того, як отримали СМС-повідомлення про те, що ви можете прийти. І третю добу так. Ви можете потрапити. Чи пропускають, чи йдуть на поступки, наприклад, людям з дітьми? Йдуть. В черзі велика кількість пенсіонерів, які також вимушені стояти, але для них це набагато важче. Минулої доби одній з жінок стало погано після декількагодинного очікування на ногах. Врешті змушені були викликати швидку допомогу. Я би пожелав, щоб для пенсіонерів, нам вже за 80 з супругою, і нам вже важко стояти, тяжко. Щоб якось би, або окрему чергу зробити, або касира другого якось. Ну, як там ускорити нам? Ми ж не можемо стояти. Вчора стояли, кому-то було вже плохо з пенсіонером, визивали скорою. Можна як-то там? Для того, аби хоч якось полегшити собі час очікування, люди самі почали складати список черги, аби не стояти там годинами, а підійти в час, коли черга максимально наблизиться. Також люди розповідають, що отримуючи СМС-сповіщення про переказ грошової допомоги, в повідомленні також міститься перелік адрес, куди можна звернутися для отримання виплати. Але, приходячи на місце видачі, їм повідомляють, що за цими адресами на відділеннях виплатами не займаються. Звідти виникає питання, навіщо вказувати перелік адрес, якщо там цим питанням ніхто не займається, або, можливо, просто немає бажання робити додаткову роботу.